Вужно вже вдруге дискутувало на тему формат відносин України та Центральної Європи в контексті впливу гібридної війни, виборчих процесів та забезпечення прав національних меншин. За останні 2 роки відбуваються певні конфліктні питання із нашими сусідами на базі гуманітарних питань. Це в першу чергу пов'язано з прийняттям нового закону про освіту, який викликав гостру реакцію з боку офіційного Будапешта, а також іншими питаннями, питаннями історії, питаннями зміни вибор влади, тому відбуваються певні конфліктні питання. На жаль, такі конфліктні питання намагається використати російська сторона, зокрема, розповсюджуючи фейкову інформацію у світових ЗМІ. Тож науковці з України, Словаччини, Польщі та Угорщини вирішили об'єднатися. Колеги з Польщі кажуть, тема конференції напрочуд актуальна. Безумовно, ми бачимо вплив російської пропаганди. В Польщі він також є, хоча в трошки іншому плані. Він більш м'який, але є також спроби розпалювання неприязні до України в частині суспільства, яке налаштоване антиукраїнсько. Науковці виступили зі своїми аналітичними роботами. Як позитив відмітили проведення в Україні демократичних виборів. Колеги з Словаччини поділилися своїм досвідом із забезпечення прав національних меншин. Так само, як і він. Ми розуміємо небезпеку гібридної війни, поза як, в якійсь мірі і ми являємося жертвами цього. Але ваш досвід, звичайно, є в разі більш безпосередній. Стосовно проблематики щодо забезпечення прав осіб, які належать до національних меншин, Словацька Республіка має корисний досвід у вирішенні відкритих питань, особливо у прямому, чесному і конструктивному діалозі з Угорською Республікою. Результатом конференції має стати пошук рішень актуальних проблем розвитку відносин України та Євросоюзу. З подальшою публікацією результатів досліджень у науковий збірник, який планують передати для ознайомлення дипломатам країн-сусідок.